не дали ворогу жодного шансу. На Рівненському полігоні наші армійці разом з військовими НАТО відбили умовну атаку противника. Спільно відпрацювали усі ймовірні сценарії наступу. Задіяли сучасну бойову техніку, засоби протиповітряної оборони, армійську авіацію. Західні партнери визнають, їм є чого повчитися у наших військових. Як тривали маневри, розповість Катерина Курбанова. Підрозділ протиповітряної Від потужних пострілів бойових машин здригається земля. На Рівненському полігоні розгорнувся повномасштабний бій. І хоча противник підступно змінює тактику, намагаючись завдати удару, наші армійці чітко дають зрозуміти – далі ворог не пройде. Гвинтокрили завдають потужного удару. Так піхоту з неба прикриває армійська авіація. Ось наші військові разом зі словацькими армійцями йдуть у наступ, щоб відкинути ворога, зайняти зручні позиції та продовжити атаку. Військові країни, учасниці НАТО, вперше на таких масштабних українських навчаннях, де не лише спостерігають за нашими армійцями, а й пліч-опліч б'ють ворога. Сюди прибули зі своєю технікою БМП та сучасними американськими гвинтокрилами, чорними яструбами. Ми тут для того, щоб налагодити взаємодію зі Збройними силами України, порівняти порядок дій, провести спільні бойові навчання. Я сподіваюся, ми якнайкраще виконаємо кожне завдання на цих тренуваннях. Для більшості іноземних армійців такий досвід ведення бою, де одночасно задіяно сучасну бойову техніку, засоби протиповітряної оборони, авіацію та інженерні війська перший. Тож їм і справді є, що переймати від наших армійців з реальним бойовим досвідом. Одна із задач цих навчань – показати організацію взаємодії, спроможність виконувати завдання, бойові завдання у складі коаліції сил. Україна вибрала вектор в НАТО, ми надаємо їм досвід. Вони його переймають і будуть в подальшому передавати своїм підрозділам, які знаходяться, дислокуються в їхній країні. Масштабні міжнародні військові маневри, об'єднані зусилля, тривали по всій країні впродовж 10 днів. І те, як професійно наші армійці діють разом з військовими країн НАТО, свідчить про готовність йти у наступ. Щойно буде наказ. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Факти ICTV.